14 березня в Україні святкують День українського добровольця. З такої нагоди усіх, хто з доброї волі вирішив піти захищати свою державу у різні часи, привітали і народні депутати України Василь Петьовка, Владислав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват. Сьогодні відзначаємо День українського добровольця – свято людей із великим серцем, відданим своїй батьківщині. Ця дата сьогодні нагадує про героїзм захисників та захисниць незалежності рідної батьківщини. Військові, медики, волонтери, аграрії, водії, вчителі та інші люди об'єдналися заради того, щоб боротися із російськими окупантами. Не втомлюємося дякувати кожному захиснику і кожній захисниці, які у скрутну для країни хвилину обрали шлях боротьби за її свободу і незалежність. Вічна слава українським добровольцям, нашим героям!